До вашої уваги, панове, рубрика «Політфан-клуб». Найактуальніші відгуки українських соціальних мереж на актуальні події сьогодення. Що я буду робити далі, я вам не скажу. Вся інформація засекречена, поэтому, ну, ви, як президент, звісно, маєте доступ к такого роду інформації. Я розпорядився відправити для вас екземпляр для ознакомлення. Получили небывалий рост ВВП. Вот тут на графике видно, график непростой, тут использованы сложные экономические модели, но я поясню. Вот тут ВВП, а вот тут планка, это дохуя денег. И мы эту планку в дохуя достигли и перестигли. Мне все понятно. И мы по вашему поручению в пятерку крупнейших экономик мира не вошли, потому что мы эту пятерку перешли. Вот пятерка, нас здесь нет, потому что мы вот здесь, вот тут мы, да? Нас не видно, потому что мы тут. Вы знаете, я стал президентом Украины в очень непростое время. И вот уже 2 года мне удается сохранить это время непростым. В то время как Укрзалезница продолжает загибаться от невыплат зарплат, аварийного состава и тотальной коррупции, члены ее наблюдательного совета Сережа Лещенко отдыхают вместе со своей женой во Флориде. Кстати, его жена, которая вылетела в США прямо из Москвы, утверждает в соцсетях, что американский Диснейленд – полный отстой. Я понимаю, что московская тусовка, постоянной участницей которой она является, гораздо ближе чете Лещенко по духу, куда чинному и старомодному Диснейленду от элитных вкусов главного украинского железнодорожника и его супруги. После скучного Диснейленда, по сообщению Насти, богемная супружеская пара отбывает в путешествие на 2-м по величине круизном лайнере в мире. А вы, дорогие украинцы, продолжайте мерзнуть в холодных вагонах Укрзалезниці. Кесарю Кесарева, а слесарю слесарева. Пам-пам-пам, пайрам-парам. Па-пайрам-па-пам, пайрам-пидрищ. Укрзалізниця, що з нею? А просто гаплик. Просто гаплик ви вважаєте? Так я вважаю. Швидкість вражає, з якою тут все розкрадають. І до крадіжок мільярдних тут кожен вже звик. Що ж відбувається, люди? А просто бардак. Ціни ростуть, а про якість нема навіть мови. А, певно, уся за команда і з ними у змові. Хтось сумнівається? В змові всі дійсно щепак? А хто ж ми для Укрзалізниці? А просто лайно. Просто лайно ви вважаєте? Кожен вважає. Ця установа нас гнобить і не поважає. Для олігархів вона вже корито давно. Що ж врешті-решти з нею буде? А буде трендець. Буде трендець, ви впевнені? Так, я у темі. Там лише збитки, приписки і схема на схемі. Сервіс до того ж такий, що нехай йому греть. Так ви все вірно сказали. Нехай йому греть. Бо не дарма скоротили маршрути і рейси. Скоро, напевно, там красти почнуть навіть рейки. І на всіх нас чекає безжальний капець. Так ви все вірно сказали. Нехай йому греть. Там все жахливо, гидно і дуже погано. А за команді я бачу все по барабану. Значить, усіх їх чекає безжальний па-па-пай, пай-рам-пай, пай-па-пай, парам-пам-пай-рам. Парам-парам-пам, пай-рам-пам, рам-пам-пам-пушки. А за команді я бачу все по барабану. Значить, усіх їх чекає безжальний.